Шановні долиняни, мешканці громади, продовжуємо нашу рубрику «Запитай у міського голови». Сьогодні у нас є 10 запитань. Ну і давайте почнемо відразу з першого. Богдана. Мене цікавить ремонт дороги по вулиці Івасюка, Стара Долина. Дорожнє покриття в жахливому стані. Вже декілька років після заміни комунікації, можливо, варто покласти асфальт хоча б від Долинського ліцею номер 1 і до теплого дому. Це ж історична частина міста, виглядає вона зараз дуже сумно. Дякую за запитання, пані Богдана. Ми зробили підсипку цієї дороги. Зробили її проїзною зараз, але це тимчасово. Коли будуть підключені до нової каналізації всі мешканці, всі будинки, тоді ми відновимо асфальтне покриття, оскільки провести зараз асфальтування, відновити асфальтне покриття, потім рити, підключати мережі до каналізації буде набагато гірше. Наступне. Петро. Доброго дня. Питання, яке мене цікавить, це робочі місця в нашій громаді. Нафтова промисловість згасає, нових робочих місць поки що немає. Чи є можливим якесь відкриття заводів міста Долина чи на околицях, таких як Леоні чи ВО Карпати? І як такі корпорації, ви як міська влада, можете залучити, які суттєво дадуть робочих місць в нашу громаду і околиці? Адже молодь виїжджає, через брак роботи студентів у нас немає, через відсутність навчальних закладів і місто таке враження в часі застою. Дякую за запитання, пане Петре. Безумовно, нафта і газ постійно не будуть, і вони закінчаться рано чи пізно, через рік, чи через 10, чи через 15. І ми вже думаємо над тим, як переорієнтувати нашу економіку на інші сфери. Ну, найперше, це сільське господарство. Оскільки багато земель поза меж населених пунктів, які колись були, і ними розпоряджався Держгеокадастр обласний, вони зараз зайшли в громаду. Є багато земель, і постає питання, як їх використовувати. Напрямок розвитку сільського господарства, розвитку фермерства, тваринництва є досить цікавий. Нещодавно ми проводили семінар по сімейних молочних фермах. І це також цікавий напрямок, який буде, який дасть, напевно, поштовх для створення нових робочих місць. Перше – це от сільське господарство. Наступне – це питання, яке зараз в Україні підтримується державою, це реанімація або, скажімо так, актуалізація питання індустріальних парків. В нас в долині є земельна ділянка відведена під індустріальний парк, більше 27 гектарів на виїзді з долини, поблизу дороги Р-21, долина Хуст. Ця дорога зараз ремонтується, ви знаєте. І це, напевно, стане одним із таких привабливих моментів для інвесторів. Попередньо ми мали переговори із фірмою «Аерок» газоблоків. Ну, на жаль, вони вибрали наших сусідів з Троян, бо там було краще сполучення. Зараз, я думаю, в нас буде сполучення не гірше в плані транспорту. Також напрямок дуже цікавий, який ми зараз проробляємо разом із партнерами нашими з Фінляндії, з фінами. Це проект по напрацюванню техніко-економічного обґрунтування щодо можливості використання відпрацьованих нафтових свердловин. Використання в плані отримання геотермальної енергії і потім використання вже або для опалення, або для виробництва електроенергії. У нас дуже багато є нафтових свердловин, і з ними також треба буде щось робити рано чи пізно. Завтра на 10:30 ми би мали попередню зустріч із проректором Національного університету нафти і газу. Також проговоримо це питання. В них є тут науково-дослідна свердловина номер 64. Відповідно, це може бути гарний спільний проект, такий демонстраційний, напевно, на всю Україну, гарної співпраці між органом місцевого самоврядування, навчальним закладом.
і виробництвом щодо можливості використання таких свердловин. Тобто ось такі напрямки. Цікаве питання, на яке, напевно, і цікаво відповідати. Василь. Коли зроблять підйом по вулиці Дружби в селі Мала Туря, там дуже жахлива ситуація. Після дощів дорогу розмиває і неможливо проїхати. А ця дорога веде по вулиці Дачна, де побудовані п'ятиповерхівки, стан населення там значно вище. По вулиці Мирна також важко добратись, бо дорога вже зробилась непроїзною. Відреагуйте, будь ласка, проінспектуйте ці зауваження. Дякую. Спасибі, пане Василю. Мала Туря, треба закласти в програму будівництва і утримання доріг на наступний рік. Відразу пишу начальнику управління благоустрою інфраструктури Юсипу і заступнику Пастуху Івану Івановичу. Закладемо в план. Дякую, Андрій. Чи є в планах, можливо, у проєкті дорога на Малу Турю від суду до вулиці Калинова, урочище Гуркало? Такого проєкту не було, я його не бачив. Тут треба вивчити питання можливості і доцільності виготовлення цієї проєктно-кошторисної документації, оскільки коли ми бачимо перспективу, що там можна в не дуже довгий період часу збудувати ту дорогу або знайти кошти на її будівництво, відповідно, є доцільність виготовлення проєктно-кошторисної документації. Вивчити. Пастух Іван Іванович. Дякую. Олександра. Чому цього року працівникам техперсоналу садочків не виплачують оздоровчі? Пані Олександра, керівники закладів мають право і мають можливість в межах своїх кошторисних призначень, в межах затвердженого фонду оплати праці нараховувати і виплачувати такий вид допомоги на оздоровлення. Якщо я не помиляюся, для освітніх закладів в кошторисах передбачено оздоровчі в жовтні місяці. Михайло Поліщук. Коли газотранспортна мережа буде повернута у власність громади, що для цього робиться? Пане Михайло, дякую. Дуже цікаве питання. Воно також виникло на минулому пленарному засіданні. Тут мається в увазі, напевно, не газотранспортна, а газорозподільна мережа. Бо газотранспортна система, вона ніколи у власності громад не була. Але щодо газорозподільчих, дано доручення юристам, аби вони вивчили це питання, оскільки десь вже в Україні, в громадах, таке питання піднімалося, якщо я не помиляюсь, у Мукачевому, у Закарпатській області. Але чим закінчилось і чи закінчилось, невідомо. Юристи це вивчають. І, напевно, я в якихось своїх наступних коментарях дам відповідь на це питання більш вичерпно. Звичайно, тут і наступні питання постають. Якщо і получиться повернути в власність громади, відповідно, треба закладати кошти на створення або комунального підприємства, яке це буде обслуговувати, або якийсь іншим чином. Якщо це ми, громада, то тут треба і людей вчити, бо це все ж таки поводження з газом, це певна небезпека і певна фаховість і відповідні технічні засоби. Питання треба вивчити. Юристи вивчають, побачимо досвід інших громад, і тоді побачимо, чи можна це зробити, чи не можна. Іван, доброго дня. В якому напрямку планується розвиток громади? 1-5, 5-10 років, так як нафтогазова галузь, це добре, але поклади не безмежні. Потрібно жителям громади знати, в що вкладати кошти, яку професію обирати молоді, і чи обирати Долинщину для проживання, як і скільки залучено і планується залучити інвестиції, і на які проекти. Частково я давав відповідь, дякую, пане Іван, щодо розвитку сільського господарства і фермерства. Можу ще сказати з цього приводу, що на значній кількості земельних ділянок, які зайшли в громаду з поза меж населених пунктів, вже ростуть ліси. І насправді там сотні гектарів лісу, які лісами ще не рахуються, але по факту є вже ними.
І це також один із напрямків, яким громада має займатися. Щодо проживання на теренах Долинщини, молоді вибирати, які професії, зараз дуже модно і дуже цікаво. Багато молодих людей обирає сферу інформаційних технологій, IT. Це якраз, в принципі, та сфера, яка не прив'язує до якогось місця. Не обов'язково їхати там до Львова чи до Києва, чи в якийсь мегаполіс, щоб займатися цією роботою. Воно не прив'язане до місця. Наші терени Долинщини є чудовим краєм, мальовничим, екологічно чистим. Насправді тут варто залишатися, варто жити і працювати. Ну, наприклад, в сфері IT. Щодо проєктів, які напрацьовувала громада, які напрацьовувало місто, це проєкти, пов'язані із Долинською сіллю, проєкти бальнеології, можливості оздоровлення за допомогою нашої ропи, можливості відновлення вже тепер після ковіду. І це дуже цікавий проєкт, на який, напевно, можна буде залучити якісь грантові кошти, оскільки в світі боротьбі з хворобою і відновлення після неї приділяється велика увага. Також я вже сказав про відновлену енергетику і про сільське господарство. Це основні такі проєкти, які розроблялися до цього часу, і ми ті добрі традиції продовжуємо. Іван, як вирішується питання з смітниками і вивезення в межах вулиць Обліски, проспекту Грушевського, Довбуша? Яким чином видаються дозволи на будівництво у вище зазначеному районі міста без вирішення проблеми з смітниками і їх вивезенням? Який термін, яким чином планується вирішення цієї проблеми і яким коштом? Дякую, пане Іван. Ну, про виготовлення проєктно-кошторисної документації на будь-яке будівництво, в тому числі багатоквартирних будинків, однозначно передбачається будівництво площадок для збору твердих побутових відходів, відповідно запроектованої там. Ну, там є інші моменти, які пов'язані з тим, що жителі будинків не дуже хочуть давати дозвіл на будівництво таких площадок. Ну, люди мають розуміти, якщо кількість будинків збільшується, і ми живемо, відповідно, треба збільшувати кількість контейнерів або площадок вивозу цих твердих побутових відходів. Іван, чому нафтогазові підприємства, які знаходяться на території громади, утримують так звані промислові ділянки дороги в неналежному стані? Через що жителі сіл Дуброва, Солоків, Якубів, Тяп чи інші змушені ними їздити, так як альтернативних доріг немає? Чому ділянки дороги, під якими знаходяться трубопроводи різних компаній, ними перекопуються, але належно не відновлюються, хоча повинні, так як належить їхній охоронній зоні, які представники влади можуть і повинні відстоювати інтереси жителів, які є зрушниками доріг нафтогазової промисловості? Дякую за запитання, пане Іван. Ми регулярно звертаємося до керівництва наших нафтогазових підприємств для того, щоб вони все ж таки отримували в належному стані дороги. Інколи краще реагується, інколи гірше. Якогось механізму змусити їх немає законного, але вони насправді відгукуються на наші побажання. Звернемо зараз увагу ще раз, щоб підготувати до зими. Щодо відшкодування збитків, коли перекопуються чи присадибні ділянки, чи дороги під траси нафтопроводів чи газопроводів. В нас створена комісія, вона вже проводила декілька засідань і відшкодовуються збитки, нанесені людям. Я не пам'ятаю зараз конкретних сум, але вже більше десятка таких випадків є, відновлюються і відшкодовуються збитки. Оксана, чи буде приведений на ринок в порядок, чи буде зроблено там благоустрій, щоб доріжки були у відповідному стані, ряди, торгові палатки, павільйони, так як, наприклад, в Стрию? Дякую, пані Оксана. На нашій території нашого комунального ринку, КП «Долинські ринки», точно є порядок. Навколо павільйонів виставлено вимощена бруківка, під'їзні дороги є заасфальтовані.
ті площі, які є на ринку, також защебенені. Відповідно, кожного дня там проводиться прибирання, особливо в ринкові дні, у вівторок і в п'ятницю. Можливо, ви маєте на увазі той ринок, що по вулиці буде на Хмельницького, ну, але це приватний підприємець, і тут питання до нього. Іван, по облісках 117 ГЕС, прибудинкової території сусіднього будинку облісків 117 Д, тече каналізація вже декілька років. І все біля дитячого майданчика, де граються діти. Відповідні структури на все закривають очі. Просимо вашої допомоги. Ну, щодо декілька років, мені важко сказати зараз. Звернемо увагу. Керівництво нашого водоканалу, щоб вони терміново поїхали туди і подивилися. Той каналізаційний колектор і та мережа каналізаційна, яка йде від озера і до сюди, до нових будинків, 117 Г і Д, в жахливому стані дійсно, і в нас вже цього року виділено з обласного бюджету, з екологічних коштів 1 100 000, якщо я не помиляюсь, на ремонт цієї каналізаційної мережі. Взагалі повна вартість там біля 6 мільйонів. Цього року точно буде, ну, вже профінансовано 1 100 000. Ми працюємо над тим, аби ця сума була збільшена, щоб ми могли, ну, в якісь якомога коротші терміни провести заміну тої каналізаційної мережі. Багато років, дійсно, ті моменти, які багато років не робилися, виправити всі в декілька місяців, бо один рік неможливо. Робимо, що зможемо. Якщо там є витік, водоканал обов'язково зараз повідомлю Олега Васильовича. На сьогодні, напевно, це всі питання. Я дякую вам. Хочу принагідно сказати, розказати про питання, яке турбує зараз багатьох людей, особливо в бюджетній сфері, пов'язано із енергоносіями, пов'язано із вартістю газу, бо зараз ви бачите, що відбувається в світі, як наші сусіди, добрі в лапках, Російська Федерація, тисне і на Європу, і на нас. Стосовно ціни на газ, вона вже виросла більше як 50 гривень, по 52 гривні за кубічний метр пропонують купляти газ. Відповідно, для бюджетних наших установ, для садочків, для шкіл, для інших установ ціна газу в бюджеті закладена, ви знаєте, на рівні там 12-13 гривень. І зараз купляти газ по космічних цінах, це означає, що нам його може вистачити там на тиждень або на два. З цього приводу вчора у нас відбувалося позачергове засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Ми прийняли рішення про визнання цієї ситуації надзвичайною, відповідно її класифікували. Також відбулися подібні засідання комісії в всіх громадах. За наслідками цих засідань протоколи направлені в обласну державну адміністрацію. Там проведено засідання регіональної комісії. І є те, якби, розуміння, що можна робити далі. В міністерстві пан Чернишов, наш міністр, провів селекторну нараду і визначили, що на підставі меморандуму, який укладений на рівні держави і НАК «Нафтогазу», «Нафтогаз» своєю компанією, «Нафтогаз Трейдинг», якщо я не помиляюсь, зобов'язується поставляти газ для бюджетних установ за пільговою ціною. Це ціна 16 гривень 80 копійок за метр кубічний. Ну, це вже більш-менш є прийнятним. Правда, зараз стоїть тільки питання щодо механізму.
регіональна комісія з надзвичайних ситуацій звернулася в ДСНС України, і там має бути прийнято відповідне рішення. Після того ми зможемо, і наші установи зможуть укладати прямі договори за цією пільговою ціною. Ми сподіваємося, що це буде в найближчі години або в найближчі дні, і вже з понеділка ми зможемо гарантовано розпочати опалювальний сезон і розуміти, що нам стане і ресурсів, і коштів для нормального його проведення і завершення. Я дякую вам за сьогоднішні запитання. Сподіваюся, що вони будуть продовжені, будуть активно люди долучатися і отримувати відповіді на свої запитання. До нових зустрічей!